Найшвидші яхти світу прибувають на Бермудські острови. Там стартував підготовчий етап до грандіозної парусної регати 35-го Кубка Америки. Серед учасників лише найсучасніші яхти, які, немов, літають над хвилями на швидкості 250 км на годину. Першими водний майданчик для майбутніх перегонів випробовує британська команда. Вважають, що фінальна підготовка надзвичайно важлива. За всю історію змагань, які вперше провели 1851 року, британці не перемагали ніколи. Тож яхтсмени мають небайдужу мотивацію, щоб спробувати встановити рекорд уже цього року.